У День міста вся центральна площа, здається, лише і чекала на заклик співака Олега Власа. Забувши про повсякденні турботи, відкинувши сум і озброївшись гарним настроєм, увечері недільного дня городяни та гості Бердичева зібралися біля головної сцени свята. Зібрала їх, різних за віком, статтю та статусом, річ, про яку можна говорити безкінечно і від якої можна взагалі позбутися мови – жіноча краса. Бердичів поступово виходить на світовий рівень не лише у спорті. Цьогоріч підкорювати і брати в облогу серця і розум глядачів армія бердичівських красунь вирушила за підкріплення союзників – війська польського, а саме трійки найвродливіших дівчат із тамтешніх Седельця та Явора. Через те і назву конкурс, цього разу вже міжнародний, отримав відповідну «Міс Слов'янська краса 2013». Вважається, що за зовнішніми даними, польське жіноцтво традиційно займає одне з топових місць в європейському рейтингові краси і вишуканості. Та бердичівлянки теж не чоботами борщ сьорбають, собі і своїй чарівності ціну знають. Вважаю, що у нас дівчата у Бердичеві нічим не гірші. Бажаю всім найкращого настрою та перемоги у конкурсі «Міс Слов'янська краса». Це у мене буде перший вихід на сцену у модельному місці. Себе не пробувала, але хочу, щоб кожна дівчина відчула себе красунею. Презентувавши себе і своє вбрання, на першому етапі ним були національні костюми, дівчата влаштували справжню джинсову атаку. Власне, джинсова складова мала, судячи зі всього, виконувати роль важкої артилерії. Та хіба ж відвести було погляд чоловічій половині глядачів від клітинок на сорочках чи горошку на блузках? Можливо, у бабусь та дідусів учасниць конкурсу і виник би сумнів, мовляв, не королівські шати, ці джинси та маєчки. Але сучасні спокусниці навіть у лахмітті відчуватимуть себе царськими особами. Їхня краса, як і будь-яка смертельна зброя, переконані, здатна привести до перемоги. Почуття шалене, я дуже щаслива, тому що я завжди мріяла прийняти участь у цьому конкурсі. А якщо я гадаю, що в мене є всі шанси перемогти, то не знаю, можливо, кар'єра моделі. Але для початку я вважаю, що кожна людина, кожна дівчина і хлопець повинні здобути вищу навчальну освіту. Я взагалі, як виступаю, то я намагаюся віддавати всю себе глядачам, щоб всі емоції я передаю. І сьогодні я також буду вся на сцені, вся віддаватися людям. Твоя мета появи тут сьогодні взагалі, що ти, яку мету ти переслідуєш? Ну, моя мета достойно виступити, показати, що я дійсно також достойна звання «Міс Слов'янська краса». Ну, що буде, що получиться, то получиться. Ой, дівчата, накиньте щось на себе, і вам тепліше буде, і ми тремтіти перестанемо. Ну, якщо цю фразу під час виступу у купальниках ніхто з чоловіків і не промовив голос, то вже точно подумав. Про дива матінки природи, про те, як пощастило або пощастить дев'яти якимось хлопцям, про... А втім, що говорити, на цю справжню слов'янську красу є сенс просто дивитися. Нині важко повірити у те, що ще зовсім недавно ці красуні мали зовсім невелику уяву про подіум та роботу моделей. Та у жінок це, напевне, вроджене. Аби перетворитися на всемогутніх повелительок чоловічих мрій, їм достатньо всього кілька тренувань, кілька репетицій. Пройшли цей непростий етап і наші учасниці, а пройшовши, палко закохалися у модельний бізнес.
Спочатку важко, так. У нас були репетиції важкі для початку, тому що ми не підготовлені, якби були. У мене не було ніколи цього досвіду моделі. А потім вже влилися, як би так сказати. Ой, було вже так легко. Ми тебе знаємо як співачку взагалі. Ти припиниш свою кар'єру? Ні. Будеш чи як? Ні, я взагалі хочу поєднувати. Ну, я думаю, що це можливо. А якщо ні, то звичайно хочу спробувати себе в модельному бізнесі. Жовті, чорні й бірюзові, квітчасті, червоні й кремові, короткі й довгі, з вирізами і без. Вечір в оточенні красуні, у такій сукні, чи це не мрія кожного, хто вважає себе сильною статтю? У такі моменти, мабуть, люди навколо сцени щиро радіють, що мають змогу просто насолодитися вродою, а не сидіти за столом в якості члена журі. Адже як можна визначити одну королеву, коли їх реально 9? Ну, а поки глядачки-жінки подумки приміряли цю роль на себе, ті, хто знаходилися на крок від королівської корони, щедро ділилися рецептами жіночої вроди і неповторності. Жіноча краса, ну, для початку, це душа. Душа повинна бути у кожної людини, у кожної жінки, і чоловіка, звичайно. Але кожна жінка повинна дивитися за собою, як зовні, так і душевно. Ось. Кожна дівчина повинна бути красунею, і кожна дівчина повинна бути королевою. От і все. То за вас буде хтось вболівати? Так, рідні, друзі, кохані. Ось так. Коханий на що налаштовував, коли йшли? Чи я сама найкраща? Сказав і поцілив майже у десятку. Юлю було обрано другою віце-міс конкурсу. Своїх володарок знайшли номінації «Міс Грація», «Міс Стильність», «Міс Чарівність». Не забули організатори і про найніжнішу, найзагадковішу та найнеповторнішу. Вчергове Бердичів проявив свій смак і гостинність. Першою віце-міс конкурсу стала гостя з польського Явора Йоанна Дінак. А поки оголошували імена, все щасливішим і щасливішим ставало обличчя учасниці під номером 2. І ось сталося. З вуст генерального спонсора конкурсу Олександра Ревеги пролунала заповітна фраза. Міс Слов'янська краса номер 2. Яна Націлєвич. Вітаю нашу дівчину. І щоб вона прославляла наше місто Бердичів не тільки в Україні, а й за межами нашої країни. Вона не приховує, що живе у створеній самою ж собою реальності, зате приховує власне ім'я. Про міс Слов'янська краса 2013 відомо небагато. У Бердичеві її знають здебільшого як Ліл Бум. У день, коли Ліл обрали королевою краси, їй виповнилося 17 років. А ще дівчина поділилася невеличкою таємницею. Що потрібно, власне, аби відчувати себе королевою? У красивої жінки завжди має бути любимий чоловік. І любимий чоловік завжди буде красивий. У вас є таким чоловік? Так. Да. Розкажіть, як він вболівав за вас, про що встигли перемовитися? Он был всегда рядом, всегда, каждую минуту от кабинета и сюда. Он был со мной везде и каждую минуту, каждую репетицию он меня поддерживал, как и мои друзья, я благодарна им. Так і є щось особливе у дружбі між народами. Відчути цю особливість доволі просто. Бажання і щирість твого гостя, чиста імпровізація, заміна одного слова «седельце» на «бердичів», і ти поринаєш у красу. Нехай цього разу не жіночу, за те саме, що ні на є слов'янську. Красу поза всілякими конкурсами. Мой Бердичу, то найпіхніше з м'яс. Мой Бердичу, і небо певне гвяз. Плаце, вуліце, старе і нове дільніце. Wszystko moje, bo tu urodziłem się ja